Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Дніпрі посадовця однієї з вузлових станцій «Укрзалізниці», який збирав для росіян інформацію про залізничні маршрути, якими переправляють військову техніку Збройних сил України. Як інформує відомство, також агента ФСБ РФ цікавили дані про кількість і тип озброєння, яке доставляють залізним сполученням. Для цього він фіксував місце і час проходження військових ешелонів, а також намагався дізнатися маршрути із зупинками та пунктами призначення. За наявними даними, розвідінформація потрібна була загарбникам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону. Таким чином, росіяни сподівались порушити логістику постачання озброєння та боєприпасів для ЗСУ. Співробітники СБУ своєчасно викрили ворожого агента, задокументували злочинні дії і затримали його у власному помешканні. Як встановило розслідування, фігурант був дистанційно завербований ФСБ влітку 2023 року. У поле зору російської спецслужби він потратив через свою деструктивну активність у прокремлівських телеграм-каналах, де схвалював збройну агресію Росії. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучили мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь Росії. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру. Він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.